Незважаючи на індексацію зарплат, незначне збільшення розміру пенсій жителі нашого краю не спроможні заплатити за спожиті житлово-комунальні послуги. Цю проблему у державі вирішують завдяки субсидіям. Наскільки суттєвою є ця допомога населенню, цікавилася у тернополян Ірина Демчук. А чи маєте ви субсидії, чи виробляли ви? Не маємо поки що, бо ще діти в нас, так що не виходять субсидії. Трохи допомагають вам, як маєте таку малу пенсію? Та де, зараз. Ще дітям допомогти? Ще треба дітям допомогти. Зараз в даний час дочка не працює на більшості, бо скоротили, ВТБ банку працювала. Та й отак. Скільки платите за газ? За газ 306 гривень той місяць заплатили. Багато? Ви де проживаєте? Я з Дністровського. Нараховують на закуп? Ну так, 770 гривень цей місяць. Ну, так, там той 830 заплатили, той трошки менше. Багато. Пенсію менше дали. Сказали, що забрали індексацію. А скільки ви отримуєте пенсії? У мене наукова. Було 3694, тепер дали 3494. А що не влаштовує? А не ніяких пільг. Зараз на субсидії 5 травня. Документи, у мене 60 прописаний, теж інвалід. І нічого не прийшло мені. В ЖЕКу ви входили? Входили в ЖЕК, там приймали, тоді всі документи здавали. А так воно як, життя як життя проходить. Ростуть внуки, допомагаємо, та й тільки що. Дорого платите за комунальні послуги? Скільки маєте? Ну, прийшла за півмісяця тільки опалення 500 гривень. У мене немає лічильника, ну як, загальна площа, двокімнатна квартира. Ну, а так я знаю, що живемо на БАМі. На вулиці Пушкіна ремонт не робили, хоч сказали, що зробили ремонт в домах. Не знаю. А в цілому як? Картопля є, буряк є, та їсти є що. Не влаштовують так тарифи і все, бо тому що пенсіонерам важко зараз, щоб поплатити квартиру. І все, зарплати малі і все. Скільки маєте пенсії? Ну, 1100. Хіба то можна прожити, а треба заплатити за квартиру, а вдітися, а скільки йде на лікарство і все. Отак. Не вистачає. Діти, може, допомагають? Прошу. Діти, може, допомагають? Ну, допомагають, але вони теж на роботі, і треба заробляти двоє діточок малих і все. Я платила за хату 650. А сьогодні заплатила 115, дали мені субсидії. У мене була дочка приписана, але вона не живе, я сама. І не оформляла субсидії. А то оформила дівчат, що 650, а що 115 заплатила. Ну там перерасчет трошки більше буде, десь до 300. Але і за то дякую всім. Бо поки оформили субсидії, то я платила повно. От, дивіться, дивіться, во. Газ ноль, вода ноль, так що буде менше. Ну, 650 платила зимою, нехай 300 буде. Пенсію я одержую 1600, бо в мене 160 років, знаєте, то мені зробили перерахунок. Так що, Боже, дякую всім.